Знаєте, інколи ловлю себе на думці, що в дуже дивні часи живемо. Чому? З одного боку, у нас демократія, свобода слова, кожен воліє говорити те, що забажає. А з іншого боку, кожен воліє говорити те, що, можливо, і не відповідає взагалі дійсності. Я маю на увазі фрази, які лунають іноді з деяких телеканалів. То де вона, межа між журналістикою і пропагандою? Спробуємо розібратися. Поїхали. Юрій Макаров, 64 роки, народився у місті Софія, що в Болгарії. Закінчив Київський університет імені Тараса Шевченка. Навчався на факультеті романо-германської філології. Потім викладав французьку мову в Київській консерваторії імені Чайковського. Журналістську кар'єру розпочав з кореспондента та оглядача радіотелеграфного агентства України. З 1995-го працював на 1+1, де вів програми «Імперія кіно», «Телеманія», «Сніданок з 1+1», спецпроект Юрія Макарова. З 1998-го головний редактор телекомпанії. Потім на Першому національному каналі ведучий програми «Культурний фронт». Восени 2007 року очолив журнал «Український тиждень». Нині член правління Національної суспільної телерадіокомпанії України. Юрій Макаров саме зараз в ефірі телеканалу АТР. Я вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру телеканалу АТР. Мене звати Олег Борисов. Протягом години будемо підбивати, можна так сказати, підсумки того, що вже пройшло з початку цього тижня, з понеділка, ну і, звісно, сьогодні до четверга. Я дуже радий вітати у цій студії Юрія Макарова, журналіста, члена правління Національної суспільної телерадіокомпанії України. Вітаю вас. Навзаєм вітаю. Дуже дякую, що прийшли до нас в ефір. Ми дуже тішилися тому, що погодились, знайшли час і дуже це цінуємо. Я раз на тиждень я танцюю навколо моїх власних гостей, для того, щоб люди прийшли, що я просто не можу собі дозволити змушувати колег виконувати ті самі танці. Дякую вам дуже, дякую. Отже, хочу одразу сказати нашим глядачам, що у нас працює активний Viber. Ви можете, або Skype, звісно, ви можете туди дзвонити, або писати, або телефонувати по відеозв'язку. Обов'язково ваші дзвінки приймемо, вислухаємо усі коментарі, можете ставити будь-які запитання, можете дискутувати разом з нами. Давайте робити таку собі комунікаційний майданчик такий собі, аби усі разом спілкувалися, обговорювали важливі теми, які стосуються, звісно, України і все, що за її межами так само. Отже, давайте розпочнемо з першої новини, яка нашу редакцію просто приголомшила. Минулого тижня головний редактор «Ехо Москви», російський журналіст Олексій Венедіктов був у Києві. І ось що він, наприклад, говорив про окупований Росією Крим в програмі «Гордон» на телеканалі «Наш». Послухаємо. Крым забран у Украины несправедливо, нечестно и незаконно. Это раз. Но есть два. Он фактически сейчас российский. Что это значит? Это значит, что население ведет себя не как население на оккупированной территории. Та життя в окупованому Криму виглядає інакше, коли мова йде про українців та кримських татар, які залишилися прихильними до України. Давайте зараз поглянемо на дані порушень прав людини в окупованому Росією Криму за перше півріччя цього року. Лише за перше півріччя 2019 року окупаційна влада Криму провела 73 обшука, з них 55 у кримських татар. Незаконних затримань було 69, серед них 57 кримських татар. Було проведено 97 допитів, опитувань і так званих бесід. Щодо кримських татар – 59. Також російські окупанти арештували загалом 200 жителів Криму, в тому числі 138 кримських татар. Як бачимо, люди в Криму все ж страждають від російської окупації, і це, нагадаю, дані лише за перше півріччя поточного року. А от яку думку про Крим рік тому Венедіктов озвучував на своєму ж радіо «Ехо Москви», давайте зараз послухаємо. Для того, чтобы земля не умерла, ее надо гнать по каналу через перешеек. Украина не гонит. И это, значит, естественно, поскольку мы в состоянии войны. И вполне естественно, это является аргументом во внутренней политической и военно-политической дискуссии о том, что делать дальше. Оказалось, что мало забрать Крым, и просто Крым, и построить Крымский мост. Снабжение водой. Для этого нужно забрать Прикрымье.
Для этого нужно забрать Прикрим'я. Оця фраза мене просто збентежила, і тому от до неї йшли дуже-дуже довго, показуючи спочатку ті трактування, які пан Венедіктов озвучував на телеканалі «Наш», а ось інтерв'ю датоване минулим роком. І от у мене з цього всього складається лише єдине питання. Яким чином взагалі ця людина могла потрапити до України, відверто проросійська людина, і відверто, яка підтримує, по суті, анексію Криму, і яка озвучує ось такі от тези, що треба ще забрати Прикрим'я, а це мається на увазі, звісно, Херсонська область. Ну, я би не чіплявся в даному разі до цих конкретних реплік. Зрозуміло, що мається на увазі в даному конкретному разі умовний спосіб, але це ніяк не обілює того персонажа, яким ми щойно милувалися. Я давно за ним стежу. Відколи він приїздив, здається, на самісінькому початку 2014-го, коли запускалося громадське телебачення, і він приїхав і навчав, значить, наших журналістів, як треба займатися своєю професією. Виглядало це трішечки кумедно і, за великим рахунком, огидно. Тому що він поводився, як я у себе в блозі написав, як русський цар з євреєм. Тобто такий павлин, такий павич, такий... Ну, что вы говорите? Звісно, що проблема не в цьому конкретно, а в тому, що Олексій Олексійович приїхав сюди з конкретною метою. Понюхати, що там, чим там пахне в новому офісі нового президента, і, можливо, переказати якісь меседжі від тих, хто його курує. Тому що, якщо стежити, я без особливого задоволення це роблю, але я намагаюся стежити не взагалі за тим, що робиться в Росії, боронь Боже. Але, уже не цікаво, уже зовсім не цікаво. Але те, що робиться в Росії, що може мати наслідки для України, і оце от якраз я, в принципі, не пропускаю, принаймні в роздруківці його програм. Він так само павич, тільки на іншому рівні. І він весь час натякає на те, що у нього є там якісь джерела в адміністрації президента Росії, і що його там хтось навантажив якоюсь місією. І тут він проколовся, він сказав, що він виступав листоношею. Тобто не міг промовчати, хоча міг, в принципі, спокійно, але от душа не дозволила. І зрозуміло, що отакий як свого часу там Сталін намагався спілкуватися з Гітлером через болгарського посла в Москві, от приблизно в такій ролі і виступає Олексій Олексійович Венедіктов, а його особисті переконання – це, перепрошую, пофіг, абсолютно пофіг. Він є носієм певної. Знову ж таки, цей павич, це сьогодні вийшло на сайті «Эхо Москви», як це, миші кусались, плакали, плівались, но ели кактус. От я сьогодні знову зайшов на «Эхо Москви», і там Олексій Олексійович розказує, як він зустрівся посеред Арбату в центрі Москви з Дмитрієм Пісковим. Бачили цю світлину, так. Бачили, да? Так. Тобто, хто тебе... Ти ж міг спокійно сісти в кав'ярні, де тебе ніхто не побачить. Більше того, забезпечити абсолютний вакуум навколо, там на 100 метрів в радіусі. Ні, треба було б на людях, для того, щоб дати зрозуміти, що він близький до цієї влади. Тобто, огидно і смішно. Що більше, я не знаю.
Про яку ж тоді інформаційну війну, бодай супротив, можна зараз говорити, якщо ось такі люди вільно розгулюють по нашій території? Відверті люди, які не соромляться публічно своїх заяв. Я не бачу особливої різниці між Вєніком, як його дражнять в Москві, і частиною наших інформаційних ресурсів, які фактично, за браком доказів, просто аналітичним способом можна визначити, що їм нема де взяти гроші, крім з перебріка. Ми знаємо, про які ЗМІ йдеться. Це 3 загальнонаціональних телеканали, може навіть 4, частково. Плюс інтернет-видання, скажімо, «Страна.ua», це к бабки не ходи. Звідки такий ресурс? Звідки? Нема в Україні, на медіа нема таких грошей. Є у олігархів. Не вірю. Що от наші олігархи сьогодні, я знаю, що після початку війни і серйозної кризи олігархи почали рахувати гроші. Так що отак от просто, і вони, знаєте, вони ходять, вони не ховають обличчя, вони абсолютно спокійно почуваються, і вони нічого не соромляться. Так що, будучи, між іншим, той хоча б громадянин нам ворожої країни. І це, якби він думав, що його тут, як їхні нашого Сенченка взяли, якби він це думав, то фіг би він сюди поїхав. Значить, він знає, що йому нічого не загрожує. Якщо тут нічого не загрожує, якщо тут спокійно пан Гужва до останнього часу почувався, доки до нього там, в чергове, причому там були так само питання, откуда гроші, Зін? Откуда деньги? І він так само казав, що от наступ на свободу слова. Так що, демократія, я вам скажу, за великим рахунком, якщо вона не переступає певну межу здорового глузду, демократія – це, в принципі, не дуже зручна система. Завжди треба рахуватися з якимись обмеженнями. А під час війни це інколи доходить до абсурду. Але я би все ж таки волів би залишатися в нашій недосконалій демократії, ніж в режимі на кшталт московського. Як телеканали, сайти, засоби масової інформації можуть говорити про свободу слова, якщо, по суті, самі залежні від того чи іншого олігарха? До чого веду? У нас в ефірі Тетяна Даниленко, журналістка, вона сказала, що приблизно 9% українських телеканалів – це є інформаційні. Практично всі вони фінансуються за рахунок олігархів. І деякі з них у той чи інший момент кажуть, що свободу слова притісняють і так далі. То за яку свободу слова тут можна говорити, якщо знову ж таки ні для кого не є секретом, що деякі телеканали вони мають так звані блек-лісти, або тих людей, або тих політиків, яких ніколи не покличуть, або політологи, або так звані політологи, які через ефір під призмою того, що вони начебто незалежні політологи, надають ту чи іншу інформацію, схиляючи до тієї чи іншої думки. Про яку свободу слова? Чи ні, не про яку, неправильно з мого боку. Таке ставити питання. Чи можна тут говорити про свободу слова? Ні, свобода слова це просто перпендикулярні поняття. Свобода слова як можливість висловлюватися і свобода ресурсу, прозорі правила гри, розумні обмеження. Скажімо, якби у Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, крім волі, якої їм завжди бракувало, були б додаткові повноваження, мене би це влаштувало. При тому, що з точки зору корпоративних інтересів, цілого цеху, воно ніби звучить нелогічно. Але це було би правильно. І що стосується блек-листів, ви знаєте, я сам свого часу десь з 9 по
ну, можливо, з 10 по 13 рік, я сам перебував в такому листі, да. І випадково я ніколи не був такої високої думки про свою значущість, поки мені друзі не розповіли, що, значить, тебе сказали не звати. І те, що українські ЗМІ не здатні заробити на своє існування, це значною мірою так само проблема регулятора. Тому що, якщо ви подивитеся просто соціальний пакет по скільки там у нас їх мультиплексів, 3 чи 4, то там загалом загальнодоступних каналів в Україні, загальнонаціональних, виходить десь 30. Якщо ви їдете у Францію, то там буде 5 і 6 закодований в кабелі. Все. Більше французький ринок, рекламний ринок, який разів, ну так, напевно, в 15 більше за наший, прогодувати не може. А у нас, ну, нічого, гуляй, Вася, Бога нет. Так що, напевно, що і ці, ну, зараз звучать, я давно про це думаю, знаєте, Мішель Платіні, до якого так само є, ну, певні запитання, президент УЄФА, він свого часу впровадив таке правило fair play. Тобто, якщо футбольний клуб не заробляє на рекламі, на спонсорах, на якихось там вторинних, ну, байдуже, там багато способів, це ж великий бізнес. Якщо він не заробляє впродовж 2 сезонів, то він не має права брати участь у кубкових матчах. Це не універсальне правило, але один з підходів. Не може бути в країні стільки мовників. Вона їх просто не потягне. І тоді треба миритися з тим, що якщо країна не хоче і, ну, не має бажання і навіть не має артикульованої волі живитися зі здорового ринку, вона буде живитися з того, що є. Ну, значить так. Ну, знову питання про, ну, якщо хочете, про політичну волю. Тоді, як в інших цивілізованих країнах Європи, бодай, вирішують це питання? Яким чином там створена система фінансування телеканалів, ну, свободи слова, висловлення думок і притіснення пропаганди? Ну, я не так уже добре знайомий з економікою світових ЗМІ. По-перше, я знаю, що національний регулятор, от британський, боже, як воно називається, щось там байдуже, ну, аналог нашої Нацради. Угу. От він знайшов, що в програмах Russia Today, яка вільно мовила на території Сполученого Королівства, там є ознаки маніпуляції, брехні, там, підтасовки. Бах! І їх позбавили ліцензії. Все, іди гуляй. Елементарно. Ну, одна з найстаріших і найдосконаліших демократій світу. Що стосується телебачення, скажімо, ну, на відміну від радіо, там, можливо, трохи інакше. Я не думаю, що якщо у нас будь-який канал, особливо інформаційний, в умовах нашого ринку передусім, ну, це дорога історія, це дорога іграшка. Одного розповсюдження сигналу і комуналки вистачить для того, щоб залишитися без штанів. І плюс обладнання. А якщо врахувати те, скільки коштує кваліфікована робоча сила на західних ринках,
Я думаю, що жодному Ілону Маску не захочеться от просто так, незалежно від ринку і від тих умов, від тих правил здорового глузду і правил пристойності, розповсюджених в цьому суспільстві, захочеться от просто так бухати мільйони, сотні мільйонів на рік, нереально. Просто нереально. І давайте від, так би мовити, за перебріка, мовно кажучи, перейдемо до більш українських питань. В Україні пролунала ініціатива створити російськомовний телеканал. Про це заявив раніше Кирило Тимошенко, він заступник голови Офісу Президента. Давайте послухаємо, про що саме він говорив і про що йшлося. Такий канал потрібен, щоб Україна могла боротися і за уми українців на окупованих територіях Донбасу та Криму, і за уми росіян на території Російської Федерації. У нас розроблений варіант запуску українського російськомовного каналу, яким ми зможемо покривати російськомовне населення у всьому світі. От про цей російськомовний канал, знаєте, особисто я так спостерігав, багато з ким спілкувався, розділилися думки. З одного боку, створення російськомовного каналу підтримують, тому що розуміють, що у деяких людей на тимчасово окупованій територіях українська мова визиває, так би мовити, негатив, злість, і вони принципово одразу перемикають на там, де лунає російська мова. Утім, з іншого боку, не для кого не секрет, і я особисто в цьому впевнений, що питання мови – це політизоване питання, і воно штучне. Що російськомовні громадяни і за територією України, і на тимчасово окупованих територіях, і безпосередньо на материковій Україні, всі прекрасно розуміють українську мову. Яка ваша позиція щодо створення російськомовного телеканалу іномовлення? Почнемо з останнього вашого припущення, що російськомовні люди в світі розуміють українську мову. Ніфіга. Ніфіга? Ні, абсолютно. Ніхто з росіян, нинішніх чи колишніх, от просто, якщо вони не жили в Україні, у нас досить далекі мови. Українська мова ближче, там за певною кількістю об'єктивних показників, ближче радше до польської. Ви розумієте польську мову на слух? Я колись в Греції думав, що це греки, а насправді то були поляки. І коли ми загубилися, ми з друзями вирішили, точніше не вирішили, а просто почали між собою спілкуватися українською, і вони мені почали польською говорити. І я, чесно кажучи, через слово їх розумів чудово. Через слово. Це згадав цю ситуацію. Через слово. Але розумів, і вони мене розуміли. Я ніколи просто не вчив польську. У мене є фантазія, тому що колись читали там журнал «Пшекруй», там ще якісь польські видання. У мене була фантазія, доки мені не довелося у кількох поляків брати інтерв'ю польською. І це були тортури. Ніби загальний зміст розумієш, але диявол в деталях. І так воно не працює. Але питання не в цьому. Доносити позицію України до російськомовного населення в світі немає сенсу, тому що ми будемо конкурувати з потужною, надпотужною індустрією російською, в яку щороку там різні оцінки є, але порядок цифр дає уявлення. Близько 5 мільярдів доларів. Максимальна цифра – мільярдів. Це крім реклами. Це тільки державні субвенції. Прямі через бюджет, якимись боковими способами, але в цілому аж до данини, до якої обкладаються окремі бізнеси, для того, щоб вони давали рекламу на ці ЗМІ. Відповідно, нічим у нас, ніяким креативом і ніякою правдою ми не можемо перебити ту хвилю інформації, які продукують всі ці жевжики. Просто киньте навіть найменші ілюзії. Це нереально. Що стосується, і це стосується безпосередньо і росіян у Росії,
Ну, хіба що, можливо, хтось, хто має якийсь там сентимент, то простіше і дешевше, і ефективніше працювати, власне, через інтернет. Кому треба, вони заходять до нас, у нас не бракує, в принципі, російськомовних ЗМІ, і вони можуть отримувати свою там дозу інформації через інтернет. Що стосується українців на окупованих територіях, так само треба розділяти. Ті, хто вже індоктриновані цією пропагандою, ви правильно сказали, байдуже, це буде українська мова чи російська, у них все одно алергія. Йому показуєш, от просто, дивись, от ти кажеш, що от укри тебе обстріляли твій будинок. Україна в якому напрямку від тебе? Вона ж нібито на захід від тебе. Бачиш? А цей постріл, оця от дірка в твоїй стіні, вона зі сходу. То хто тебе обстрілював? Укри. Тобто там вони настільки індоктриновані, що ті, хто справді, плюс треба враховувати, звісно, той рівень стресу, в якому вони живуть, плюс той специфічний, те тло інформаційне і міфологічне, в якому вони перебували всі ці 20 скільки там років. Тобто до них не достукаєшся. А як тоді повертати цю? А якщо йдеться про тих українців на окупованих територіях, байдуже російськомовних чи україномовних, покоління чи 2 покоління тому вони були україномовними. І для них це не є бар'єр. Я можу послатися, мене весь час дражнять патріархом, тому я можу послатися на попередній досвід. Коли запускалися плюси 1995 року, інформаційна картина в той момент була в чомусь навіть гірша, можливо, ніж зараз, бо всі дивилися московське телебачення. Тобто, взагалі нікому не спадало на думку, що можна дивитися, якісь там фріки або там якісь патріоти, тоді це, можливо, навіть якось так з іронією вимовлялося. І коли плюси почали мовити українською, з тим продуктом, який вони пропонували, у нас рейтинги на Сході, Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька область були вищі, ніж на Заході. Вищі. Тому що... Тобто, для наших людей мова справді в цьому сенсі у них немає бар'єру мовного. Вони в цій мові, вони нею можуть не розмовляти, але розуміють, а для декого це, власне, ковток, бажаний ковток того от здорового повітря, якого вони позбавлені останніх 5 років. Так що, для мене категорично, просто це не має сенсу. Це неможливо, це неефективно, це просто, паління повітря і паління бюджетів. Тобто, підведемо таку смугу. Я правильно розумію, що для вас створення російськомовного телеканалу – це, по суті, як вихід на ринг проти вже професійного боксера, я маю на увазі у пропаганді, тобто проти Росії. Не просто боксера, а боксера з кастетом. От в такому грає проти правил. Так, безумовно. І давайте до ще однієї теми перейдемо. Знову ж таки, все навколо інформаційного простору. Журналісти, як посередники у спілкуванні між владою та суспільством, не потрібні. Цю заяву прокоментував обраний депутат «Слуги народу» Микола Потураєв в інтерв'ю «Детектор Медіа». Давайте послухаємо і повертаємось до обговорення. Офісу президента Андрія Богдана про непотрібність журналістів як посередників у спілкуванні політиків з електоратом – це його особиста думка. Пряме спілкування із суспільством – це запит суспільства. Журналісти теж перестали чути людей, тому що хочуть отримати перегляди, рекламу. От пробіжемось з вами трошечки по темам таким, які стосуються інформаційного простору. Знову ж таки, журналісти, вони потрібні? Чи тут щось малося на увазі, тут треба читати поміж строк? Можливо, журналісти
Треба, от як ви на початку програми казали, що не треба стільки мовників багато, Україна їх не тягне, і вони є неефективними, або ефективними у інтересах того чи іншого олігарха. Що стосується журналістики взагалі, тут я можу розмовляти там годину-півтори, і вам доведеться або поламати сітку мовлення, або вигнати мене. Ви це розумієте, що таке ламати сітку? Так. Тому, якщо дуже коротко, що мав на увазі пан Богдан, я не розумію, ми не знайомі. З паном Потураєвим ми трохи знайомі, і, чесно кажучи, з того, що він видає останнім часом, я ставлюся з увагою і навіть з повагою. Мене важко запідозрити в симпатії до нової адміністрації. Я в цьому сенсі... Офісу президента, так. От. Я в цьому сенсі там належав і належу до тих там умовних 8%, не тому, що там я аж так уже закоханий в попередню адміністрацію, а просто з точки зору стратегій просування України. Але те, що каже пан Потураєв, змушує припустити, що там є якісь серйозні, принаймні на персональному рівні, серйозні думки і серйозні наміри. Що з того вийде, я не знаю. Пан Потураєв, зокрема, він не соромиться казати, що я переглянув свої думки. Він свого часу щось там висловлювався з приводу української мови, і потім не червоніючи, тому що це не соромно визнавати свої помилки. І він каже, я помилявся. І в цьому конкретному випадку його закиди на адресу нашого журналістського цеху, а скажіть, що хіба вони несправедливі? Є таке трішечки. Що стосується безпосередньо через голову людей, ЗМІ і всієї цього цеху спілкуватися з народом, я думаю, що якщо народ це влаштовує, то має право. Але люди, які думають, вони потребують не просто... Вони потребують посередника. В будь-якій комунікаційній ситуації має бути посередник. Так, як ви не можете, це натуральне господарство, ви не можете просто прийти з картоплею на ринок і купити холодильник, припустімо. Вам потрібна система, по-перше, фінансова система, вам потрібна грошова система, вам потрібне уявлення еквіваленту, що, скільки коштує, а це формує ринок. Вам потрібна ринкова інфраструктура. В інформації абсолютно те саме. Я буду йти, скажімо, на на BBC, там, на Радіо Свобода. Зрештою, перепрошую, що я так егоїстично, на Суспільне по інформацію, навіть попри всю недосконалість, ми все розуміємо. Але якщо йдеться про те, що я хочу дізнатися, що діється, особливо на другому плані події цієї, та й на першому так само, хто кого побив, хто кого вбив, ви берете одну і ту саму новину в різних засобах масової інформації, і ви отримуєте абсолютно протилежну картину події, і за великим рахунком світу. І для того, щоб ви переконалися, що ви адекватно зрозуміли, що сталося в цей конкретний момент, ви звертаєтеся до того посередника, якому ви довіряєте, і цінності якого відповідають вашим цінностям. І ніякий інтернет, і ніякі соціальні мережі цього забезпечити не можуть. Інформація є авторською. В цьому сенсі, якщо я йду там по інформацію на Reuters, я точно знаю, що її перевіряли 10 разів. І я знаю, що там не мухлюють.
Те саме в Штатах. Ті, хто хочуть, вони, звісно, вони читають твіти Трампа, але ті, хто співчуває республіканцям, ідуть на Fox News. І не навпаки. Ті, хто співчуває демократам, іде на CNN. І не навпаки, в жодному разі. І це в цьому, власне, і є функція ЗМІ. Тому оцей от посередник, вважаєте, що це Центробанк, гроші, там торгові ряди, там якісь там прилавки, магазини. Оце і є засоби масової інформації. Інакше ми приречені на те, щоб міняти холодильник на мішок картоплі. Дякуємо за цю відповідь. Знову ж таки, вже навіть перебрав трошки 5 хвилин з темою от взагалі такого А ви мене інформаційного. перериваєте, я ж... Ні, цікаво почути вашу думку. Дивіться, давайте ще до однієї теми. Тема Криму в українських ЗМІ. Отже, 2017 року моніторинг Нацради з питань теле- та радіомовлення показав, що в темі Криму приділялося в тиждень 0,1% ефіру. Мова йде про 6 найбільших інформаційно-розважальних телеканалів. Суто інформаційні телеканали в середньому присвячували темі Криму трохи більше 2% ефіру на тиждень. Чому тема Криму і тема Донбасу, звісно, під час, можна сказати, війни, коли маємо окуповані території, так мало приділяється саме цьому увага. Тут іде гонитва за рейтингами і боротьбою між телеканалами, чи ця тема реально не цікава нікому, що відбувається за 1000 або 700 кілометрів на схід і на південь за 1000 кілометрів? Там багато факторів. І я би розділяв війну на Донбасі і кримську проблему. Тому що перед населенням Донбасу центральна, Київ в цілому і центральна влада винна значно менше, ніж перед кримчанами, принаймні перед певною категорією кримчан. А те, що населення фрустроване, населення втомлене, населення розгублене, населення бажає не складних технологій подолання проблеми, а швидкого, чудодійного якогось жесту з боку якогось чарівника. Це одна проблема, і це правда. І те, коли там окремі циніки, там є на пані на каналі Інтер, яка перша висловила те, що люди втомилися від війни. Хто втомився? Той, хто ходить в десант, чи той, хто п'є пиво десант? Той, хто п'є пиво десант, той втомився. А той, хто йде в десант, і його родичі, і його близькі, і його знайомі, як вони можуть від цього втомитися? Це для них не абстракція, це частина їхнього життя. І це проблема радше тих людей, які не відчувають болю і страху у свого ближнього. Але гаразд, припустімо, ми так влаштовані. Могло бути ще гірше, до речі. Могло бути гірше. Тепер, що стосується Криму. Я вважаю, що Україна Криму завинила. Україна, центральна влада, Київ завжди віддавала Крим на відкуп місцевим, як ми бачимо, дуже яскраво і прозоро, місцевим елітам, які в ряди годи, я можу згадати там буквально 2-3 людей з тих, про кого я знаю, які працювали в Києві, в Криму, в Симферополі, в регіональному уряді, які були справді професіоналами і які вболівали за справу. Решта, як той Аксьонов, це були вурдалеки, оборотні. І за великим рахунком, аж так уже особливо це ніколи в Києві нікого не цікавило. Якби Київ поводився серйозно з відповідальністю, він, по-перше, він провів би нормальну репатріацію кримських татар і всіх інших
мікронародів чи їхніх нащадків, які були депортовані з Криму, але передусім кримських татар, і провів би реституцію або певний механізм, бодай, компенсації за те майно, а не дозволяв би, щоб Кремли дивилися на свої хати, на свої власні хати і слухали від нащадків окупантів, що вот тут понаїхали. Це наша ганьба. І це наша спільна відповідальність. Ми це припускали. Нам було пофіг. Ми не чули проблеми кримських татар тоді. І тепер, коли у нас забрали Крим, раптом виявляється, що нас це непокоїть, бачите. Це, це брехня, це нечесно, це неправильно. Так не має бути. І перш ніж це буде сказано вголос на рівні держави, що вибачте, брати наші, ми були до вас, якщо ми не були з вами справедливі, то ми хоча б були до вас недостатньо уважними. Тоді решту занепокоєння я зрозумію. А так поки що. До усіх наших гостей ставлю це питання. Кримсько-татарська автономія. Чи врятує, чи врятувало би у 2014 році, тому що багато хто припускає те, що якщо була Кримсько-татарська національна територіальна автономія, то анексії можливо було б уникнути. Чи, як гадаєте, це врятує кримських татар? Чи дасть це надію? І чи зробить це крок вперед на повернення півострова? Ні. Повернення півострова, як ми розуміємо, зараз залежить від хлопців, які засіли в Кремлі, і міжнародного тиску, якщо він буде, і ситуації, коли, сподіваюся, рано чи пізно в Росії закінчиться ресурс. В цьому сенсі зараз нічого ані від кримських татар, ані від українців, ані від українського уряду в сенсі, ані від Європи, який за великим рахунком абсолютно фіолетово, що там, ми ж розуміємо, да? На 10-му місці. Тому, але сама по собі постановка питання – це справедливо, запізніло і, безумовно, навіть символічно це треба робити. Дякуємо за цю відповідь. Отже, давайте від теми Криму трошечки відійдемо. І знову ж таки, можливо, це якось і стосується інформаційної пропаганди, можливо, ні. Але зараз розберемось. Отже, українських артистів, які виступають в Росії, треба позбавляти громадянства. Таку думку в ефірі Прайм Борисов озвучила журналістка Яніна Соколова. Давайте послухаємо і повернемось до обговорення. Взагалі треба позбавляти громадянства тих виконавців, які виступають на території Російської Федерації зараз. Я про це абсолютно сміливо кажу. Кажуть, що частина цих виконавців, мовляв, допомагає приховано українській армії. А що приховано? Грошей хочеться більше. Тому що якщо скажеш, що допомагаєш, тебе там десь забанять. Отже, почули Яніну Соколову. Це ми з нею, до речі, у цій же студії коментували тему щодо виступу Таїсії Повалій 10 грудня, анонсований у Палаці Україна, на який вже, до речі, практично всі квитки розкуплені. Отже, чи погоджуєтесь ви з таким, можна сказати, радикальним зверненням Яніни Соколової і спіччю щодо позбавлення громадянства тих, хто виступає в Росії, тому що насправді у Російській Федерації дуже багато українських виконавців виступає? Перше, я з величезною повагою і симпатією ставлюся конкретно до Яни Соколової. Вона мені страшенно симпатична, і я поділяю, так би мовити, її цей імпульс, її пафос. По-друге, у мене у самого репутація такого дещо безбаштового радикала в деяких питаннях. Звісно, я не свободівець, і не С-14, і не вся ця компанія, хоча серед тих інколи несподівано є цілком притомні люди. Більше, ніж в інших середовищах, на дивовижу. По-третє, треба визнати, що абсолютно, не абсолютно, 95% наших рок- і поп-виконавців їздять до Москви.
їздять до Москви. І якісь винятки, які можуть зацікавити аудиторію інших країн, ну, скажімо, Duck Daughters, наприклад, які їздять по всьому світу. Я не знаю, як багато у них цих концертів, але вони є. Вони були і в Парижі, і в Нью-Йорку, і в Лондоні, і в Бостоні, де завгодно. А решта наших виконавців їздять. Тобто, таким чином, от ти взяв мікрофон, співаєш попсу, тебе автоматично треба позбавляти громадянства. Тому що, я ж кажу, 95%. І нарешті, по-четверте, а люди, які там, скажімо, купують в Україні російські товари, до них як ставитись? А компанії, які імпортують з Росії російські товари, ну, припустімо, там, товари широкого вжитку, може, до них так само якісь санкції? Ага, чекайте, а у нас же є і паливо, яке ми отримуємо або з Росії, або з Білорусі. З Білорусі російське. Звісно, що? Да? То, можливо, так само всі, хто, от я заправляюся на Шелі, а я не переконаний, що Shell там не отримує те саме паливо, те абсолютно саме, що отримує, скажімо, Лукойл, хоча Лукойл зараз трохи перефарбувався, але ж ми знаємо, звідки ноги ростуть. А потім, якщо Україна імпортує твели для атомних станцій з Росії, там частину ми перелаштували вже на ці, ядерне паливо для атомних станцій. Частину перелаштували вже на американський Westinghouse, а частина все досі надходить з Росії. Тобто тут треба визначитися. Або, я, в принципі, мені було би простіше, навіть якби ми свого часу там оголосили повний бойкот і справді військовий стан, і ми би перейшли на картки, але ми би були би чисті в цьому сенсі, і вся країна би розуміла, що війна – це те, що її стосується. А не так, що... чекайте, а як бути з тими, які з Росії отримують, там, скажімо, запчастини для української техніки? Їх свого часу затаврували, але я досі не розумію, що там було. Те, що вони там, в три кінця, як тепер кажуть, там виправдовували свої витрати, це одна історія. Але те, що їх звинуватили в тому, що вони постачають запчастини з Росії. А звідки ще їх постачати? Що ми можемо розгорнути всю військову промисловість, аналог всієї військової промисловості, яка залишилася в Росії? Та фіг вам, як це серйозно взагалі можна обговорювати? Тому і нарешті, по-п'яте, правовий механізм. Хто визначатиме, хто прийматиме докази, чи невже Київський окружний суд, перепрошую? Як? Тобто, повторюю, за всієї моєї шани і симпатії, це несерйозно. На жаль. Я думаю, що є інші механізми, і передусім я не вважаю Таїсію Повалій музикантом і артисткою такого рівня, як там, скажімо, Мадонна чи Леді Гага, щоб отак от бігти на неї в Палац культури України. До речі, з Яніною Соколовою так само до практично такої самої відповіді дійшли. І ми з нею зійшлися на тому, що, чому? 13% вже, які проголосували за одну з партій. Що можна вже говорити, вже ж вибори пройшли за опозиційну платформу «За життя». Знайшлись же такі люди, які відверто проголосували, живучи в Україні, за
теж не приховуючи Чука і Гека. Так, за Чука і Гека, так. Тобто і тут також у Палаці Україна, скільки там десь до 1000 місць є, так само, я думаю, знайшлись ці люди. Дивіться, пане Юрію, до чого я все це вів? От вже 5 хвилин до кінця ефіру закінчилось. Ми з редактором Назаром, коли перед ефіром сиділи і гадали, як його правильно зверстати наш ефір. І що пріоритет? Тому що дуже багато тем хотілося підняти. І от вирішили почати з інформаційної, тобто проблеми, приїзд Венедіктова з «Ехо Москви» у Київ, байдужість. Особисто мені здається, що це байдужість спецслужб, що його пропустили. З іншого боку, потім пройшли вже більш до концертів, до інформаційної такої війни, спротиву, можливо, інформаційного. І до чого я все це веду? У мене складається таке враження, коли я готувався до всіх цих тем, що у нас країна подвійних стандартів. Можливо, проблема в чомусь полягала ще за попередньої влади, що не було чіткої позиції, що не от як ви самі згадали про те, що двигуни, наче намагаємось робити все українські двигуни, купують з Росії, товари, виконавці, які так само не соромлячись піднімають прапор України, співають українською мовою, але знову ж таки йдуть до Росії. І от чи не мені здається особисто, що це така собі країна подвійних стандартів. У чому причина цього і яке вирішення цього? Чи закривати на все це очі і далі, чи можливо очікувати від нової вже влади якихось більш радикальних рішень щодо того, що Росія країна-агресор не лише за рішенням Верховної Ради, а реально агресор, що йде війна, маємо окуповані території і так далі. Як ви все це бачите? Знаєте, у мене досить ідеалістичні в цьому сенсі сподівання. Я знаю, що єдине, чим наша країна відрізняється із таких радикальних відмінностей, крім того, що у нас дуже мало ймовірна узурпація влади, тому що рано чи пізно там приходить Євромайдан в 1 мільйон людей, і Янок тікає, значить, гублячи штани свої. У нас є досвід громадянського спротиву, і у нас взагалі є, так чи так, можна скільки завгодно ставитися до цього з іронією, у нас є зародки, принаймні, громадянського суспільства. Дивіться, у нас побили 350 там молодих людей, там не лише молоді були на Майдані. Наступного дня вийшло 500 000. В Москві тільки заарештували, здається... Перший день 800, здається, було. Так. Побили скільки, взагалі не піддається підрахунку. Наступної суботи вийшло, там, здається, максимум був 60 тисяч людей. На Москву, в якій більше 10 мільйонів, уже давно більше, якщо це велика вся агломерація, 60 тисяч людей, це гульк, це взагалі не серйозно. Ось з цим ми відрізняємося. І коли ми можемо там спостерігати за тим, що у нас брудно, у нас кидають повз урну. Але я знаю багато людей, які принципово, підкреслено, принципово, він пройде 100 метрів, але свій недопалок він кине в урну. І це їхня, в тому числі, громадянська позиція. Він не дає хабарів. Принципово, навіть якщо все дуже-дуже серйозно. Він не намагається не брехати, а інколи він навіть бере участь у якихось толоках з прибирання сміття, в волонтерській діяльності, в постачанні там досі необхідних якихось речей на фронт. Я сподіваюся тільки на те, що цей мінімальний відсоток буде зростати. Але він є, це не мої фантазії, він реально є, вони є поруч. Треба просто ліворуч, праворуч знайти руки, і це працює. Воно не так швидко буде, але воно працює. І на цій оптимістичній ноті 3 крапочки ставимо. Я вам дуже дякую, що долучились до нашого ефіру, прийшли, знайшли час.
Юрій Я Макаров, вам дякую. журналіст, член правління Національної суспільної телерадіокомпанії України, був гостем цієї години у нашій студії. Ну що ж, друзі, вже на завершення можу лише сказати, що повну версію цієї програми вже буквально за 20 хвилин ви можете знайти на нашому YouTube-каналі. Заходьте, підписуйтесь, переглядайте. Ну і, звісно, найцікавіші моменти так само вже наші редактори дуже пильно пишуть на сайт atr.ua. Ну а наші чарівні редакторші, дівчата з Мейдан ФМ, все це інтерв'ю для вас опублікують у аудіоформаті. Дякую, що були з нами. Дякую усім, хто дивився, довіряв, і дякую, що довіряєте традиційно. Побачимось вже за тиждень.